Оборонні лінії окупантів стають крихкими. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Російським силам не вистачає доступних оперативних резервів, ротація на паузі, противник втомлений. Чи погоджується з цим аналізом в Міноборони і загалом, яка зараз оперативна ситуація на фронті, розпитаємо в Ганни Малєр, заступниці міністра оборони України. А вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрий ранок. Пані Ганна, розкажіть, будь ласка, яка загальна ситуація на фронті? Що змінилося за цей тиждень? Ситуація, насправді, там змінюється іноді щогодини. І за тими словами, коли ми просто говоримо, тривають бої, або зменшилися обстріли, або збільшилися обстріли, насправді стоять дуже динамічні події безпосередньо там, на передній лінії. І в продовження того, що ви почали, не варто зараз поспішати і недооцінювати ворога. Бій і тривалі бойові дії виснажують всі сторони, але це зовсім не означає, що хтось, наприклад, відмовився від своїх планів. Наші плани – звільняти всі території у ворога, плани навпаки – завойовувати далі територію України. І, наприклад, протягом минулого тижня і навіть ось вчора вже перший день цього тижня, дійсно ми фіксуємо в кількісному вимірі зменшення на сході обстрілів і кількості атак, але це зовсім не означає, що ворог дає задню, що ворог відмовився від своїх планів. Просто наші війська дійсно дуже потужно вдарили по ворогу, коли вони активізувалися на Куп'янському і Лиманському напрямку. Дійсно, наші дуже ефективно їх там зупиняли і знищили багато і бійців ворожих, і техніки ворожої. І зараз у них просто період, коли вони перегруповуються, коли вони відновлюють втрачені в боях сили, і вони не відмовляються від своїх планів, і вони будуть продовжувати наступати там, де вони наступали. Тобто бої будуть тривати, і це треба добре усвідомлювати. Що стосується напрямку Бахмутського наступу, там ви знаєте, що по південному флангу поступово, але впевнено наші просуваються вперед з боями, з дуже великими перепонами з боку ворога, що там, там і замінування, там і авіаційні обстріли, і мінометні обстріли, і використовується там і армійська авіація з боку ворога. Тому дуже складно, але в таких умовах там наші просуваються. Що стосується півдня оперативної обстановки, тому що всі стежать, це наш ключовий напрямок наступальних дій, бо у ворога це на сході. На півдні складна ситуація, у нас скрізь на фронтах складна ситуація, це треба розуміти, що просто жоден метр землі нам не дається звільнення. На півдні, вже вчора ми повідомляли, Генштаб повідомляє, що йдуть бої за Уражайне. Насправді ще йде робота на Мелітопольському, Бердянському напрямку для того, щоб можна було більш ефективно просуватися. Це теж дуже непросто. Ворог встановив там чимало укріплень бетонних під основними панівними висотами, і тому там непросто пробиратися. І треба розуміти, що незалежно від того, там багато інформації в інформаційному просторі, чимало інформації, ворог без всього цього добре розуміє, що ми будемо звільняти всі території, тому треба максимально укріплюватись. Тому от ситуація така зараз. На півдні складно, тим не менш, маємо певні тактичні успіхи на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Що можете про це розказати? Тут треба дуже обережно говорити, тому що зрозуміло, що всі очікують результати і всім хочеться якнайшвидше порадіти. Ми можемо сказати, що Збройні Сили збираються і планують, і це наша ключова задача, звільнити всі наші території тимчасово окуповані. Тому скрізь по лінії, де це планується, проводиться певна робота для того, щоб це робити. І певні завдання, певні підрозділи, ми не можемо це розсекречувати,
виконували там задачі, вони своїми задачами впоралися. Безумовно, якщо ми говоримо про обстріли і Херсона, і Херсонщини, то повірте, що Збройні Сили, що можна там зробити для того, щоб зменшити це, вони це роблять. Але ми не можемо, знову таки, да, Генштаб цю інформацію не розсекречує, що саме робиться. Але повірте, що без роботи Збройних Сил ситуація була б ще складнішою. Тому щойно там будуть такі результати, про які можна буде остаточно говорити, безумовно, про це повідомлять. Але ми бачимо, що багато експертів і людей, які щиро за нас переживають, починають давати такі фальшстарти, тобто наперед оголошують бажане за дійсне. Пані Ганна, ви сказали, що росіяни не полишають спроб наступати на східному, на східній ділянці фронту. А яка от ситуація біля Авдіївки? Чи не полишає ворог спроб оточити цей населений пункт? Ну от я вам дякую за це питання. Дійсно, у нас от у зведеннях і новинах йде так через кому, що наступи на Авдіївському, Мар'їнському напрямку і далі там новини. Але насправді це дуже складна боротьба, і Авдіївський, і Мар'їнський напрямок. Авдіївка настільки героїчно там боронять наші військові цей напрямок, що ворог навіть не ризикує в Авдіївку заходити, щоб там просто не загрузнути у боях з нашими оборонцями. Але ворог хоче оминути її, оточити і рухатися далі. Для них важливий саме рух вперед, і вони не завжди концентруються на тому, щоб захопити якийсь населений пункт. Їм важливо, щоб не було перепон у руху далі по території, бо у них задача повністю зайняти Донецьку, Луганську область. Тому, звісно, для них Авдіївка – це дуже серйозна перепона на цьому русі. І вони ведуть боротьбу основну за ключові висоти, щоб їх контролювати і рухатися далі. Ну і за транспортні шляхи, зрозуміло. І треба сказати, що зараз серпень, ми з вами говоримо, це практично вже рік, там відбувається тривала і дуже запекла боротьба. І треба сказати, що наші збройні сили, наші сили оборони, да, не пропускають ворога. І попри те, що в новинах це просто один рядочок на Авдіївському напрямку, тривають бої, насправді за цими боями стоїть те, що протягом року ворог на жоден сантиметр там не просунувся. Я буквально кілька днів тому побачив таку інформацію, що от в російських пропагандистських пабліках пишуть про те, що окупантам дедалі складніше йти в штурми або от захищати свої позиції, які вони зайняли. Вони їх просто здають і відходять. І зараз там окупанти дуже сильно пиячать, не виконують накази, моральний дух у них дуже низький. Що вам про це відомо? Дійсно, факти деморалізації ворожих військ є. Є така інформація, і з різних джерел, давайте так скажемо, в тому числі з перехоплень. Але ми повинні розуміти, що мобілізаційного ресурсу в них значно більше, ніж у нас, бо це велика країна. І у них одні деморалізовані, а інших вони будуть набирати. Та вони зараз не проводять публічну мобілізацію, тому що у них вже зріють невдоволення матерів і дружин за те, що їхні чоловіки і діти чомусь повинні гинути в Україні, незрозуміло за що. Але вони постійно набирають людей і ведуть приховану мобілізацію. Тому ми не повинні розслаблятися. Так, вони втрачають мотивацію, тому що вони все більше не розуміють, що вони роблять на території України. Але їх багато, і в них є перевага по кількості людей. Ще одне маю до вас питання. Дуже важливе – це військова форма і бронежилети для наших захисниць. Це питання доволі гостро стоїть в нашій армії. Я знаю, що вже є от певні розробки, напрацювання. А коли ж все-таки от нашим захисницям буде більш комфортніше нести службу? Я нагадаю, що форма військова є різна, є повсякденна і парадна. Ці види жіночої форми завжди були, і власне з того моменту, коли в нас з'явилася своя незалежна армія і своя незалежна держава.
змінювали зразки, змінювався її там вигляд, можливо, там тканини, але форма завжди була, є накази, якими вона затверджена. Не було польової жіночої форми. Я нагадаю, що у нас на фронтах сьогодні на передньому краї близько 5 тисяч жінок, які знаходяться там добровільно, це жінки військовослужбовиці. І для них дійсно вже створена форма, в якій буде набагато зручніше, бо є, бо враховані всі анатомічні особливості і всі потреби, які зараз є на фронті, да, щодо використання цієї форми. Тут дуже цікавий момент, нас завжди запитують, а чому так довго тривала розробка, тому що було декілька зразків, і жінки тестували її, тобто вони носили, це певний час для цього потрібно, для того, тобто це не один день, да, а подивитися, наскільки вона витривала, наскільки вона комфортна в складних умовах. І, власне, був обраний найкращий зразок, який запускається вже фактично зараз у використання, і ми звертаємося зараз до всіх командирів, у підрозділах яких є жінки, для того, щоб вони формували заявку, тому що для того, щоб їм постачати цю форму і привезти, потрібно, щоб Генеральний штаб цю заявку отримав. Ну, такий порядок встановлений. Тому ми зараз очікуємо на те, що почнуть надходити ці заявки. Дякую вам дуже, пані Ганна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.